Наша редакція продовжує слідкувати за долею активіста Майдану Влада Цілицького, якого побили під час затримання і наразі тримають в лікарні швидкої допомоги в так званому міліцейському боксі. Його заочно засудили до 30 діб під вартою за організацію 3 або 5 тисяч людей. Правоохоронці, власне, правопорушники чи правоохоронці, я вже не знаю, як їх називають, вважають, що вони бачили його 19 січня з якимись обладунками на вулиці Грушевського, в студії Євген Ларіонов. Ви друг Влада, наскільки так. Я розумію, дякую, що прийшли. Яка ситуація на цей момент, Євген? На цей момент ситуація незрозуміла з суддями і судами в нашій країні. Перше, я вас заспокою. Тут так, приходять депутати, які нам кажуть, крах системи, правоохоронної системи у нас не існує. У нас існує така дуже цікава судова справа. Як він почувається, справа. Де він знаходиться, він, як там які обставини? Зараз почувається краще, але спочатку з нього була зламана щелепа. Струс мозку середньої важкості. Праве око не бачило. Тільки 3-4 дня тому дозволили відвідувати, слідчі дозволили відвідувати матері і близьким. Навіть в залі суду він ледь тримався. Його притримували охоронці. Фізично? Фізично, так, да, вони його підтримували. Не міг стояти? Він не міг стояти в залі суду, і суддя під час зачитання вироку дозволив йому Вибачте, на одну секунду, маємо термінову заяву від прес-секретаря Андрія Клюєва. В заяві йдеться про те, що заява депутата Європарламенту Ребекки Гармс містить неправдиву інформацію. Артем Петренко, прес-секретар пана Клюєва, заявив наступне, цитую, Андрій Клюєв має паспорт громадянина України і жодних паспортів інших країн у нього немає. Пан Клюєв зажадав від Ребекки Гармс спростувати неправдиву інформацію, залишає за собою право звернутися до суду. Ну, кожна людина має право звернутися в Австрії до суду. Така от інформація. І повертаємось до влади. Да. До ситуації. Ми намагаємось його звільнити законним чином. Що це означає? Це означає, що під час попереднього розгляду клопотання прокурора про утримання під варту були від початку багато порушень. Почнемо з того, що саме в Солом'янському суді з невідомих мені причин відбувався розгляд цієї справи, хоча Влад мешкає в Подільському районі. А злочин, якщо це трактувати як злочин, було скоєно в Печерському районі. Ви щасливі люди. Нарком внутрішніх справ Ягода на вересневому 1936 року об'єднаному пленумі ЦК і ЦК ВКПБ контрольної комісії сказав, міжнародна обстановка є настільки напруженою, що ми ворогів народу спочатку розстрілюємо, а потім судимо. Ну, так що вам нема на що нарікати. Вас спочатку побили за організацію того, що ви не робили, запхали на 30 діб до буцегарні, і тепер судять. Ну, нормально, нормально. Нормальна практика. Але нормальна практика. Ми вважали, що ми живемо в 21 віці, а це ваша не в 37 році. Ні, це ваша помилка була. Це ваша помилка. У нас немає права. У нас 1317 людей побили, закатували, постріляли. І жодна людина не понесла за це жодної відповідальності. Данило, ви пропонуєте мовчати? Ні, я пропоную говорити про це, говорити, об'єднуватись в групи мирним ненасильницьким шляхом, в законний спосіб, обстоювати свої права і інтереси. Те, що ви розповідаєте, за межами мого розуміння. За межами мого розуміння. Далі це ще багато фактів можу вам надати, якщо є час мене послухати. Судове засідання по цьому клопотанні відбувалося в позаробочий час роботи суду. Тобто воно почалося о 6-й годині вечора і завершилося близько 7:30. Тобто це також незрозуміло. Це такі важливі справи засудити людину, яка характеризується своїми друзями і за своїм місцем роботи, а вона працює в корпорації Samsung Electronics. Це там 2,5 мільйони, 1 100 000, 10 тисяч таких, як він стоїть. Так, але не зважається на особистість, розумієте? Тобто судять за наказом, тобто особистість вже не варта нічого. Не розглядають ні
звернення лікарів про стан здоров'я, не зважають на клопотання від роботи, всі ці характеристики, все, що надається суду, воно вже зневажається. І має значення тільки те, що запропонував прокурор. Тобто ми навіть безсоромно просто з'їхали в прокурорську республіку. Це дуже непокоїть. Мовчати не можна. Мовчати не будемо. Відбувся сьогодні апеляційний суд. Це додало мені натхнення, я не знаю, вже непокоїть настільки, що мовчати неможливо. Суд було перенесено. Приводом до перенесення суду апеляційного було відсутність кримінальної справи в суді. Незрозуміло, хто повинен надати справу кримінальну апеляційному суду. Чи апеляційний суд не замовив справу і йому її не надали, чи суд попередньої інстанції Солом'янський не передав. Навіть прокурор посміхався в суді. Я вам скажу більше. Я ходив на суди Луценка, який все ж таки, на відміну від влади, був міністром внутрішніх справ, знаний на всю країну політик, ходив як на роботу. Я дивився на те, що відбувається в залі суду. Ну, що вам сказати? Що вам сказати? Я вам більше скажу, ще більше скажу, що таких судів по Україні, на жаль, дуже-дуже і багато. В цьому сенсі один з найбільш відомих громадських активістів в Україні, Ігор Луценко, який також постраждав від свавілля, представників цих органів силових, він сказав, що вся Україна перетворилася на Врадіївку, і вже питання не йдеться про там, відставку Януковича, не відставку Януковича, про якісь мізерні поступки, типу там, такий уряд у нас буде, такий уряд, а мова йде взагалі про переінсталяцію всієї системи. Що ви особисто думаєте про це? Що думають люди, з якими ви спілкуєтесь ваша, на вашій праці, вашій квартирі, ваші друзі? Розумієте, ці процеси, от в які ну, я став свідком, так, вони говорять про повну ну, люстрацію, потрібно робити, як в Грузії робили, повна люстрація в судах, в чинному законодавстві тих, хто його підтримує, це чинне законодавство, якщо воно чинне. Якщо у нас законодавства немає, треба це, як кажуть, підтвердити. Ви вірите в те, що чи знаєте, чи відчуваєте, в який спосіб розв'яжеться ця криза в Україні? Я всіх гостей питаю. Одні кажуть, немає розв'язки, другі кажуть, що це буде мирно і мають надію на те, що вдасться домовитися нашим політикам у Верховній Раді. Принаймні, Рибак сказав, що завтра до 10-ї ранку якісь напрацюють пропозиції, які можуть вдовольнити дві сторони. А вас особисто що може вдовольнити в цій ситуації? Що зробить вас спокійним, щасливим? Мене спокійним зробить, коли всі, кого заарештували, вийдуть без покарання на волю. Якщо взагалі можливо такий сценарій, ну, можливо, єдине, за що вони винні, можуть там адміністративне якісь правопорушення, але, однак, не кримінальне впровадження. От. А якщо буде розвиватися такий сценарій, він робить винуватцями не тільки тих, хто вийшов на Майдан, а взагалі будь-кого, хто не згоден. У нас весь наряд винуватий в тому, що він народився в цій країні, і він не любить. І в цьому місці, так, да. І що він громадська активна людина, яка занепокоєна тим, що відбувається. Він молодий ще. Чим можемо ми, Євгене, допомогти? Увага до цього діла. І ще хочу сказати по цьому ділу, будь ласка, не загальні такі фрази. Мені стало відомо від матері влада, що утримання на Богатирській 3 можливо лише 20 днів. Цей термін спливає приблизно 10 лютого, а суд апеляційний призначено на 11 лютого. Я не зовсім вірю в такі збіги, таких обставин. Можливо, це зроблено спеціально для того, щоб перевести влада в Лук'янівське СІЗО. Я вам напишу номер телефону. У нас приходять юристи, які пропонують безкоштовну допомогу в таких випадках. Це один з них. Тут є його ім'я і номер телефону. Ви можете сказати, що я дав цей
номер, він публічно це заявив, і він думає, що докладе всіх зусиль, які, на які він здатний як професіонал, він дуже добрий адвокат. Дякую, Андрію, що прийшли. Тримайте нас, будь ласка, в курсі.